холодно і дощовито. Така погода найближчі дні очікує українців. Притому деінде вируватиме справжня стихія. У Києві взагалі оголосили штормове попередження. Чекають на шквальний вітер і зливи. Місцями у столиці вже утворилося море. На такому собі курорті побували наші кореспонденти. Від крайності до крайності аномальна і найспекотніша погода за 112 років змінилася ряснющими дощами. Не витримують люди, а головне – дороги і каналізація. Справжнє море на столичній вулиці Скляренко поблизу станції метро Петрівка. Якщо прислухатись, і припій почути можна. Утворилася така собі зона рекреації, тому що водостоки не впоралися з кількістю опадів. Плавають тепер тут майже всі учасники дорожнього руху. Пішоходи із взуванкою в руках ледь долали водойми тротуарами. Але Київ не без добрих людей. Керувальники, автівки яких розраховані на такі умови, люб'язно виштовхували газелі з водяного полону. Отак литиме у столиці ще два дні. Відтак водії прогнозують потопи на шляхах і далі. А до кінця тижня це вже синоптики прорахують. Знову зможливе.